Наркоманія – світова проблема. Має місце наркобізнес і на Закарпатті. Люди стурбовані ситуацією у краї. Проблема стоїть гостро. Найгірше під загрозою – молодь. Дуже негативно відношуся. Процвітає, звісно, бо молодіж, то видно по ним. У них зовсім інакша поведінка, інакше ставлення. І дуже деградуються. Жаль, дуже жаль, бо не за то ми жили. Бачу дуже багато місця, коли раніше робили охрану, там дуже молодіжа, там і такі, там що взагалі. Ліпше не говорити, не сказати з ним, тому що я проти за наркоманію. Страшне діло, що там твориться. Молодіж все тільки наркотик, курення, кофе, сигарети, більше ніч. Роботати не хоче. А пенсіонери все роботать. Це вибір кожного насправді. Так, тому або ми відмовляємося і живемо нормально, або ми впадаємо в цю яму. Виявляти, де є якісь осадки, де вони можуть знаходитись, такі люди, і які розповсюджуються, це жахливо насправді. Треба так негативно відносити. Протидія наркоторгівлі у пріоритеті діяльності поліцейських Закарпаття. Постійно тривають оперативні заходи для викриття безпосередньо дрібних збутчиків, також закладчиків, тому що зараз наркоторговці використовують різні методи. І так само, звичайно, нам важливо викривати і затримувати тих осіб, які безпосередньо організовують такий бізнес, організовують канали постачання наркотовару до регіону. Тобто постійно ведеться робота для блокування і знешкодження. Одна з останніх резонансних справ – знешкодження злочинного угруповування в Мукачеві, учасники якого організували масштабну схему збуту наркотиків на території Закарпаття. Фігурантам суд обрав запобіжні заходи. Сума застави сягає майже 4 мільйони гривень. Наркоторгівлю організував 34-річний житель району. За оперативною інформацією, він разом зі своїми спільниками, яких у нього було троє, вони протягом місяця збували близько 5 кілограмів наркотиків. Збували вони як канабіс, так і метамфетаміни, і синтетичний наркотик альфа-ПВП, який ще в народі називають солі. Останній є таким одним із найбільш небезпечних і найбільш пагубно впливає на організм людини. Буквально за кілька вживань він вже викликає залежність і швидше руйнує. До 10 років з конфіскацією майна. Така відповідальність передбачена за збут наркотиків. Поліціянти наголошують, у випадку виявлення будь-якої інформації щодо наркобізнесу повідомляти на лінію 102 можна і анонімно.